Вона ходить від людини до людини, підмічає, що людина може десь там спотикнулася, щось не так сказала, обмовилася. О, є! Зараз я піду, побіжу, побігла під тюбцем, прибігла, все, зробила зауваження. Це унікальні люди, між іншим. Ну, я ще не розібралась до кінця, чи всі вони адекватні. Я хочу сказати, послухайте. Ви не того робите зауваження, що ви такі святі і ідеальні, розумієте? У вас ваші внутрішні гріхи так мордують. Ви такі всередині самі перед собою грішні, ви знаєте, які ви. І ви хочете когось опустити, підняти собі самооцінку, вибілитися в своїх власних очах. Ви вище Бога! Ха-ха! Ви просто з свого Олімпу зійшли! Щоб показати тим негідникам їхні помилки. Ну, є трохи, чи вже геть куня на муню? Не йдіть до мене, не йдіть, бо я буду бити. Я буду грішити, я буду грішниця і через вас попаду в пекло.